Під цю пісню я закохалася. А цю ми слухали під час сесії. А від цієї пісні у мене і досі мурашки. Сергій Михайлов і Ляпіс 98. Кращі хіти за 25 років, які ми знаємо на пам'ять. Рівне, 14 червня, 19-та. Міський будинок культури. Квитки на karabas.com і kasa.in.ua. Організатор промоушенс.com.ua.